прапори будуть один довжиною 25 метрів, його внесуть з однієї сторони Бугу, інші прапори будуть роздільні, типу такі, які можна підняти вгору, їх буде 40 штук, їх внесуть зі сторони молодіжного парку, внесення буде під виконання гімну України. Можна ось так красиво разом об'єднатися і, в принципі, згадати, чому ми беремося за руки, що символізує собою ланцюг єдності і безпосередньо, які події ми згадуємо. Ведучі будуть зачитувати текст універсалу, і безпосередньо така трішки історична довідка і символічна ланцюг єдності.